У Тересвянській ЗОШ, переконує директор, діти харчуються добре. Приватні підприємства на базі школи не працюють. Хімію школярі не їдять. Годують у школі дітей початкових класів. 50% сплачують за обіди батьки, 50% – держава. 40 школярів пільгових категорій харчуються безкоштовно. У нас майже харчується, якщо брати 100% тих діток, які зараз у перших-четвертих класах харчуються, які вирішили батьки, також подавали заявки. А також у нас є 42 учнів пільгових категорій, які також харчуються взагалі безкоштовно. Головний кухар у школі каже, кожного дня у дітей різне меню. Зазвичай це супи, молочні страви та м'ясні. Не обходяться також і без овочів. Суп молочний варимо. Далі макарони, то з капустою, то з сухарями, різні ми робимо. Далі у вівторок теж суп овочевий йде. Є рис, є соус до нього, з ковбасу. Далі в середу борщ, теж так само чай, хлібчик іде в нас, салат робимо, то з капусти, то з бурака. У середу є борщик червоний робимо. Тепер буде риба з картошкою. Оксана Грица каже, у підприємців, котрі забезпечують школу продуктами, є усі необхідні сертифікати. Хочу сказати, що в них всі є сертифікати. Як на м'ясо, так на рибу, на крупи. Жодних конфліктів ми з ними не мали. Тому що якщо харчується 470 учнів, за кожного учня ми несемо безпосередню відповідальність. До того ж, якщо у батьків виникають якісь питання, вони самі можуть перевірити, що їдять їхні діти, у яких умовах готується їжа, чи чисто на кухні, а також чи грамаж обіду у тарілці збігається із вагою страви на паперах. Хто бажає, спочатку, звісно, вони попереджують, мають право ознайомитися з меню як на місяць, так і поточне меню на кожен день. Ми давали, і батьківський комітет приходили, вони можуть зайти на кухню, подивитися, що дітки харчуються, як харчуються. Єдине, що, каже директор, необхідно виправити, то це те, що харчуватися у школі не можуть учні старших класів. Держава виділяє кошти лише для маленьких, тобто перші-четверті класи. Оце є велика проблема, тому що потрібно це питання вирішити, адже школа майже 1200 учнів у нас, і дійсно харчуватися повинні хоча б так і старші класи, але поки що це питання не вирішено. Самі школярі розповіли, що їсти у школі люблять. Зізнаються, тут смачно і завжди можна очікувати на добавку. Це сподобала манка. І сьогодні був супіще. Та мені це подобається, що тут роблять. Тут і смачно, і хороші повари. Тут годують дуже смачно. А тут повари дуже смачно готують. Макарони з сухарями і манку. Оксана Грица каже, проблем із фінансуванням у них не виникає. Однак є одне питання, яке вирішити в РДА мусять. Сьогодні треба думати то, аби дітки харчувалися січня місяці. Ці кошти потрібно віднайти, адже так, як у мене двозмінне навчання, тут виникає питання групи продовженого дня. Якщо дітки не будуть харчуватися, люди не будуть мати роботу. Це повинна влада вже думати сьогодні, аби січня місяця йшло нормальне харчування. Лікарі ж наполягають на тому, аби годували дітей тільки корисними продуктами збалансовано. М'ясо, молочні продукти, овочі і фрукти у раціоні мусять бути.